фотографію. Ну і от нарешті... Сашко, мікрофон є. Нарешті, а що пана чутка? Нарешті «Політу природу» ми назвали його. Це книжка про природу, захист навколишнього середовища, екологію, ну і людину, і природу. Ви відкрили у цій залі. І сьогодні ви бачите, що так багато прийшло шанувальників привітати учасників цього клубу із наступною унікальною виставкою. В Національному музеї літератури України ви пам'ятаєте, шановні люди, що це приміщення давнє, відкрите колись великим меценатом Григорієм Галаганом. І сьогоднішня книжка. Це дуже велика честь бути тут і дуже велика насолода. I have been a member of the club for a number of years. Він вже членом клубу Ікар багато років. It's an amazing club Це дуже дивовижний клуб. with beautiful members like you. З дуже дивовижним. So we are officially launching this book. It's called Flying in Nature, Офіційна назва цієї книжки «Польоти в природу». and will be available for all the members in the club. І вона буде доступна всім членам клубу. It has pictures from all of you and some pictures of mine. Тут є фотографії всіх вас, а його також. Please enjoy it. Насолоджуйтесь. For me, good pictures. Якщо ви не отримаєте від цього задоволення, ви не отримаєте гарних фотографій. I wish you all to have a lot of fun, take good pictures, and best of luck. Він бажає вам... Дякую. Ну, питання до комплекта, товариство. Є? Так, тоді ми продовжимо. І у них таке велике відчуття прекрасного, яке не переходить. І фотографія, дивлячись на те, що є зараз розвинуті дуже великі комп'ютерні технології, можна створювати любі види, любі фотографії. Оця фотографія, що представлена, це дійсно Ваша фотографія. книга створювалася зараз, мабуть, не варто розповідати, але то, що у нас чим всі наші сумніви завершили, я краще зачитаю рецензію від представника українського представника Всесвітнього фонду захисту дикої природи, коли ми передали матеріали, які це фотоальбом «Польоти в природу», спільний проєкт професора Хершачата та народного фотоклубу «Ікар». Фотоклуб «Ікар» значно покращив свою творчу діяльність. Це замітно по фотографії. І це мене радує, як теж фотохудожника.